English for Kids Online, Full Blast Plus, 6, Grammar, Unit 9, Can, Could, May, Might. Сьогодні працюємо з вами з модальними дієсловами. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити свою вподобайку, адже плейлист буде доповнюватися протягом навчального року, і ви зможете користуватися ним на уроках, як додатковим матеріалом. Ну а зараз почнемо. І так, look at the picture and read the dialogue below. Подивіться на малюнок і прочитайте нижче діалог. Dad, could I ask you something? Тато, чи можна мені тебе щось запитати? The Tigers are playing tomorrow and Bill's going. Can I go too? Тигри, да, the Tigers, грають завтра, і Білл йде. Чи можу я піти також? No, Jim, I don't think so. It might not be a good idea. Two kids alone at a match... Ні, Джим, я не думаю так. Я не думаю, що ти зможеш піти. Це, можливо, не гарна ідея. Двоє дітей самі на стадіоні. Come on, Dad, we are not kids. Тата, ну ми ж не діти вже. Okay, you are not kids, but you may get lost or get hurt. Ви не діти, але ви можете, наприклад, заблукати, так, або поранитися. Oh, Dad. Come with us, then. Тато, ходімо з нами. That's a good idea. I always enjoy a good match. Yeah, це гарна ідея. Я завжди насолоджуюсь гарним матчем. Now match the two halves of the sentences. Поєднаємо дві частини речення. Jim asks for permission to go to a football match. Jim питає дозволу піти на футбольний матч. І питає він цей дозвіл запитати з допомогою дієслова can у нашому тексті. Can I go too? Her father thinks it might not be a good idea. Його тато вважає, що це не зовсім гарна ідея. Bill is going, так? Bill is going to the match. Bill йде на матч. Jim's father likes watching football. Тато Джима любить дивитися футбол, and Jim wants his father to join them. Окей, і Джим хоче, аби їхній тато до них долучився. Отже, в нашому діалозі ми зустрічаємо модальні дієслова could, can, might, and may. І так, grammar. Can, could, may, might are modal verbs. Це модальні дієслова. And they are not followed by the base form of a verb without to. І вони за ними вони супроводжуються дієсловом у початковій формі без частки to. Тобто ми after can, after could, may and might не використовуємо частку to. Лише дієслово у початковій формі. They are the same in all persons in the singular and plural. Вони однакові, вони не змінюються в однині множині. They form the negative and the interrogative and negative without do. І вони самі з допомогою себе утворюють заперечення і питання без допоміжних дієслів. Can, can't, could, couldn't, may not, might not. We use can I, could I or may I to ask for permission. Ми використовуємо can, could і may у питаннях, аби спросити про дозвіл. For example, can I go to the theater? Could I go to the theater? May I go to the theater? Чи можу я сходити до театру? We use can and may to give or refuse permission. Ми використовуємо can, may, аби дозволити або відмовити. Наприклад, у нас є питання can, could or may I go to the theater? У відповіді ми можемо почути yes, you can, you may, або no, you can't, you may not. Тобто, you couldn't, ми не почуємо. To offer help politely. Також ми використовуємо ці фрази can I, could I, may I, аби запропонувати ввічливо допомогу. Наприклад, can I help you, чи можу я тобі допомогти? Could I help you? And may I help you? Good. We use can I, can you, could I, could you to make polite requests. It's more polite to use could instead of can in requests. Якщо ми щось для себе просимо, то набагато ввічливіше буде почати своє питання зі слова could. Could I have a glass of water? Чи можна мені склянку водички? Could you give me a glass of water? Чи надали б мені
водички. Тобто can також окей, можливо, так, але could це більш ввічливо. And we use can I, can you, could I, could you to ask for a favor. Так, could you help me with my homework? Do me a favor, yes? Чи не могли б ви допомогти мені з домашнім завданням? We use may, might and could to express possibility in the present or future. Також ми використовуємо ці модальні дієслова, аби виразити можливість виконання якоїсь дії у теперішньому або майбутньому. Наприклад, it may rain today, it might rain today, or it could rain today. Note, might expresses slight possibility. Запам'ятайте, що модальне дієслово might, можливо, перекладається, так, виражає маленьку вірогідність того, що щось трапиться. Fred may not or might not go out with me tonight. Fred, можливо, не вийде гуляти зі мною сьогодні ввечері. Так, є така вірогідність. Але вона маленька. І так, activities. Look at the pictures and the prompts and use can or could to make requests or ask for a favor, as in the example. Can or could you help me find my mobile phone? Чи не могли б ви допомогти мені знайти мобільний телефон? Could I or can I borrow these books? Чи можу я взяти ці книжки? Знову ж таки, взяти, покористуватися і віддати, да, потім? Окей, okay, see your ticket. Can or could I see your ticket? Чи можу я подивитися ваш квиток? Так, не забувайте ставити знаки питання ще, коли ви напишете ці речення. Так, далі. Can I or could... Ні, can you or could you... Ми ж просимо про одолження нам, да? Будь ласка. So, can you або could you post these letters? Чи не міг би ти запостити, відправити ці листи? І останнє це can you call Steve? Can you call Steve? Чи не міг би ти подзвонити Стіву? Поставте відео на паузу. Task B. Look at the pictures and the prompts and write sentences expressing possibility. Use may, might or could as in the example. 1. Dan wants to go on holiday. Dan хоче поїхати на відпочинок. He may, might or could travel abroad this year. Тобто можна використовувати або одне з цих модальних дієслів, або ну, на вибір. Ага. Тобто він, можливо, подорожуватиме цього року, так? Далі. Julie's hair is very long. Волосся Джулі дуже довге. She, ну, знову ж таки, may, might, could. May, might, or could так, get haircut. Тобто, можливо, їй треба підстригтися. Так, але не забуваємо про e-артикль, да? Get a haircut. Далі. Diane doesn't drive carefully, so she... Отже, Діана не їде, не їздить акуратно, обережно, so she... May, might, could... Have an accident. Але вона, можливо, не дай Боже, да, але потрапить у аварію. Paul is at the souvenir shop. Пол в магазинчику сувенірів. He may, might, could buy a t-shirt. Buy a t-shirt. Good. I want to see my best friend, Clara, so I may, might, could visit her tomorrow. Brian is a great artist, so he may, might, could become famous.
Ой, famous. M instead of V. 7. Peter is crazy about football. He, may, might, could, join a team. І останнє. Tom and Jim's favorite football team is in town, so they, may, might, could, go to the stadium. Окей, well done. Поставте відео на паузу, ще раз прочитайте усі ці речення. Наші з використанням may, might and could. Може, цим реченням we express possibility, виражає можливість того, що щось може трапитися. Ми не впевнені, звичайно, але все можливо. C. Complete with the correct form of can, could, may or might. Can you or could you tell me the time, please? Can or could. Так, щось не пишеться. Can or could. Okay. May I help you? Чи можу вам допомогти? Так, can I go out, Miss Harper? Дозвол, permission, так. It's very cold today. It may or might snow. So it's a маленька possibility, yes? Just a moment. Might express slight possibility, yes. May, might or could. May. Might or could. It may, might, could snow. Mom, I need your car. Can I take it? No, you can't. Тут можна can або could. Так, I visit my grandparents at the weekend, but I'm not sure. Ага, якщо ми не впевнені, то це may, might, could. Ну, можливість, так, на майбутнє, але might виражає взагалі дуже маленьку можливість. We need some vegetables. Can you go to the market, please? Ну, знову ж таки, can або could. Can I use your computer for a minute? Can or could? Okay, the weather is really nice. We go swimming later. Okay, so we may, might, could. Так, скопіюємо звідси. Mary is studying for a test. She come to the party. Ну, she can't, yes. Тут заперечення буде. Я так думаю. Good. Well done. Йдемо далі. Choose A or B or C. Це останній же тест. Okay, so, oh no, it might rain and I haven't got umbrella with me. О, ні, можливо буде дощик, а я не взяла парасольку. This exercise is very difficult. Could you help me, please? Jack come to the cinema with us, but he isn't sure. So, could I have a do not, please? Чи можна мені, будь ласка, пончик? The weather is terrible, the climbers may get lost. Погода жахлива і, можливо, що альпіністи можуть заблукати. Окей. Так, ну, speaking на уроці ви працюєте самостійно. Imagine that Ben and Lorraine are going to the summer festival. Уявіть, що Ben і Lorraine їдуть на літній фестиваль. Read the information about them and the poster of the festival. Прочитайте інформацію про них і постер фестиваля. They take turns to talk about what Ben and Lorraine may or may not or might not do at the festival and give reasons for your choices. Потім скажіть, що Бен і Лорейн можуть робити або не робити на фестивалі, да? І поясніть. І так, Бен Дейл likes wild animals,
любить диких тварин, plays the electric guitar and likes skateboarding. Любить диких тварин, грає на електрогітарі і любить кататися на скейті. Lorraine likes going to the theater, likes table tennis and likes drawing. Вона любить ходити до театру, любить настільний теніс і малювати. Отже, у нас є афіша літнього фестивалю. Отже, Ben might go to the All-Star Circus because he likes wild animals. Тобто він, можливо, піде, да? Піде на той цирк подивитися. Окей, тому що він любить тварин. Так само і Lorraine. Lorraine likes going to the theater, table tennis and drawing. So, she might go to modern painting. To modern painting. Не та фішка, вибачте. Окей, ну це ви розберетеся разом на уроці, вже з вчителем. And the last one, writing. Imagine that you are going to the summer festival. Write what you may, might, could do at the festival. Окей, I may, might, could. Окей, go to a skateboarding display. Наприклад. Окей, well done. Отже, напишіть і ви, що ви могли б зробити або куди сходити на такому фестивалі. That's all for today. Наразі це все. Our lesson is over. Unit 9 is over. Goodbye, good luck. So, see you next time. Unit 10.